Доброго ранку, мої дорогенькі. Сьогодні у нас 10 червня, ранок, Київ. О, іду зустрічати свого кота Ваську. Він сьогодні остався ночувати на вулиці. Не захотів заходити. Ось, оре під дверями. Все, пішла. З Жужою, мабуть, загуляв. Так, ну ось іду. Зараз побачимо картину Ріпіна. Це ж надо. Ходила, шукала його, не захотів. Кукусики. Кукусики, ти прийшов, Вася, нагулявся, де? Жужи нема там з тобою. Ні, підманула, підвела, да, Вася, тебе, Жужа? Да, Жужа підвела. Ось вам троянд таких, мої дорогенькі, зніму для позитива. Да? Да. Ось такі троянди у нас розквіти. Природа бере своє. Що, мама, іди корми. Все, пішли. Вона мене вже розуміє українську мову, кіт. Да, так. Скажи так. А не знав. Все, піде. Ось, швиденько. Давай. Мама, корми. Печоночки хочеш, так? Зараз мама дасть тобі. Ось такий у нас ранок. Ніч була, хоч і повітряна тривога, ну, хоч ми сьогодні не чули бахів, да? Не чули, слава Богу. А так Васька у мене вже чує повітряну тривогу. Це якщо сигнал, він зразу раз і під кровать. Уже так наляканий. Да, синок, скажи, так. Ой. Ну нічого, проб'ємося, Вася, да? Проб'ємося? Каже, проб'ємося. Да? Да. Ось, ну все, корми. Все, кормлю його. Все, всім доброго ранку. Всім. Так. Все, і Вася, привіт всім.